На військовому полігоні поблизу Дніпра імітація бою. Під вогнем у стресових умовах нацгвардійці вчаться виконувати бойові завдання і рятувати життя поранених. Смугу перешкод проходить учасник бойових дій на Сході, 52-річний Микола Лучко. Він боронив Маріуполь на початку бойових дій на Сході. Нині військовослужбовець оперативного резерву Нацгвардії. 14 років, підготовка була, звісно, обмундирування, звісно, слабіше. Хоча готували нас неплохо. Зараз жорстче намного. Намного жорстче, намного тяжелее. Чесно сказати, думав, помру. Пройшов, слава Богу. 70 резервістів відпрацьовують навички тактики ведення бою. Преодолевали препятствия, над колючкой ползали, перебирались через ров, после совершали стрельбы по мишеням. Расстояние 150 метров, 200 и 250 метров. Крім того, нацгвардійці вчать рятувати себе та побратимів у випадку поранення. Ранення в правую руку, но при этом он после подбитого БТРа потерял сознание. Сейчас они борются за восстановление дыхания у человека, который потерял сознание. Інструктори наполягають, військовослужбовці до бою мають бути готовими не лише фізично, а й психологічно. В таких условиях человеческий организм и также, я вам хочу сказать, женский способен на невозможное, потому что нужно в себя верить. Щоб кожен резервіст міг практично відпрацювати в тих стресових ситуаціях, які можуть виникати з ним під час виконання службового бойового завдання, також завдань в зоні АТО. Вишкіл резервістів відбувається раз на рік. Збори триватимуть 10 діб. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.